Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні говоримо на дуже важливу тему для біженців, які знаходяться зараз в Чехії, а саме про тимчасовий захист, який Чехія хоче продовжити для біженців з України до березня 2025 року. Тож не забудьте підтримати це відео своїми лайками, аби більше людей змогло побачити це відео. Ми починаємо. Біженці з України наймовірніше зможуть залишитися в Чехії ще на один рік, до 31 березня 2025 року. Це передбачає розроблена чеським Міністерством внутрішніх справ поправка до закону Lex Ukraine, яка зараз перебуває на стадії міжвідомчих правок. Згідно із законопроектом, Чехія продовжить приймати нових українських біженців і продовжить візи тимчасового захисту українцям, які вже перебувають в Україні. Хто не знав, але я думаю, вже всі знають, що цей статус автоматично надає біженцям доступ до ринку праці, державної системи медстрахування та безкоштовної освіти, а також надає право на деяку соціальну допомогу. Як випливає з матеріалу Міністерства внутрішніх справ, програму тимчасового захисту буде продовжено до кінця березня 2025 року не лише в Чехії, а й у всіх країнах Європейського Союзу. Але все це ще повинен затвердити Брюссель не пізніше 1 листопада 2023 року. Друзі, що хочу сказати. В принципі, самої програми, як це все буде відбуватися, поки що немає. Це зараз інформація, яку надало Міністерство внутрішніх справ, щоб біженці з України не переживали, що буде далі з їхніми візами, і можна сюди приїжджати чи не можна приїжджати. Але що хочу додати, мабуть, буде стандартна та ж сама програма, яка була минулого року. Тож, я думаю, зараз, після того, як затвердиться все це в Брюсселі, а воно затвердиться по-любому, то після цього вже зможуть викинути інформацію на сайті Міністерства внутрішніх справ. Це буде також, я думаю, онлайн-реєстрація, вона буде починатися або з початку нового року. Ну, коли це буде відомо, я вам обов'язково про це розповім. Напишу, що зроблю відео, де буде розказано, як це відбувається, реєстрація, коли вона починається і так далі. Коли вже будуть всі ці деталі. Але є ще один момент, який мене дуже якби сильно зацікавив. Зараз я вам його розкажу, що планує зробити іще Міністерство внутрішніх справ. Планується створити спеціальну програму надання допомоги при добровільному поверненні додому. Це те, друзі, що я розказував ще раніше в відео, що буде все мінятися. І одні з перших країн, як Швейцарія, Ірландія, починають запровадити вже там добровільні допомоги, дають кошти на добровільне повернення додому, тобто в Україну, де зараз триває ще війна, щоб люди виїжджали і покидали їхні країни. Чехія не виняток, і вони також цю програму починають розробляти. Деталей поки що немає. Мене про це питати не потрібно, зразу вам кажу, але планує МВС зробити окрему спеціальну програму, яку подасть ще на затвердження уряду, оскільки, чому вони це роблять, нинішні загальні правила добровільного повернення не є задовільними та недостатньо гнучкими. Що це означає, я чесно не можу вам зараз сказати. Тут багато думок з цього приводу і на що звертають увагу члени Міністерства внутрішніх справ. Я не можу вам сказати, я там не знаходжусь, я там не сиджу, я не слухаю всі ці варіанти. Але я думаю, вони будуть прислухатися до своїх громадян, тобто до громадян Чехії. Як це заявили в деяких країнах Європейського Союзу, що вони прислухаються до своїх громадян і вони будуть на першому місці, тобто ті громадяни, які живуть і знаходяться в своїх країнах, вони є на першому місці, ніж інші, які приїжджають з інших країн. Тож ніяких заяв гучних я робити не збираюся, але хочу вас попередити про те, що можливі будуть якісь
дуже сильні кардинальні зміни. Можливо, і не буде нічого, можливо, це буде просто якась добровільна допомога, якісь кошти, які будуть надаватися при варіанті, що ви приїхали сюди, отримали візу біженця або візу толерантності з різними кадами, і далі вже будуть надавати якусь підтримку, грошову допомогу, аби змогли повернутися в якісь більш безпечні регіони України. Я не знаю, це будемо дивитися. Як тільки затвердять ці програми, то вони обов'язково з'являться на сайтах Міністерства внутрішніх справ, звідки я беру всю цю інформацію. Тож вам також рекомендую читати цей сайт. Там дуже багато чого цікавого, тим паче він є на українській мові. Там жодних проблем з цим немає. Також хочу ще сказати про деякі моменти. Це стосується тих людей, які пишуть мені і питаються, чи можна відкрити візу захисту після того, як були в інших країнах. Відразу вам кажу, Чехія не надає візи захисту, візи толерантності з тих приводів, що вони це зробили ще на самому початку війни. Вони прописали все це чітко і все це розповідалося мільйон разів. Я розумію, що люди нові підписуються, не знають цього всього, але Чехія на даний момент, вже і не тільки Чехія, і багато інших країн не надають візи захисту, візи толерантності після того, як люди знайшли прихисток в інших країнах. Навіть якщо вони відмовились від всього там, то це не привід Чехії надавати ці візи. Це не я придумав, це так написано на сайті. І тому є підтвердження вже в центрах КЦПУ, де тільки бачать якусь візу, приїхали, все, до побачення, ніяких віз ви тут не отримаєте. Тож, така ситуація. І ще одне, про що хотів вас попросити, це, будь ласка, друзі, підтримайте наш збір, який ми розпочали ще на нашому прямому ефірі. Вам дуже велика подяка за той ефір, там дуже багато людей задонатило, зібрали більше 3000 гривень, але ціль у нас 31 тисяча гривень для 101-ї бригади на рацію. Треба зібрати ці кошти та так швидко їх передати, щоб хлопці змогли придбати цю рацію і вже могли використовувати її в боях. Тож, будь ласка, хто має змогу долучитися, всі дані під цим відео, там всі мої картки, переказуйте, я обов'язково всі ці кошти передам, відзвітую на всіх соцмережах. Ну що, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Діліться своїми думками в коментарях, що думаєте з цього приводу. Також не забудьте підтримати це та інші наші відео своїми лайками, вподобайками, пальцями вгору і так далі. Це дуже важливо, щоб це відео та інші відео були в трендах Ютуба, щоб його бачили люди, тому що тут дуже багато цікавої інформації, яка потрібна людям, які знаходяться зараз за кордоном, особливо в Чехії, тому що ми розмовляємо і говоримо про Чехію. Всім дякую за підтримку, дякую, що ви з нами. Побачимося вже в наступних випусках. Всім пока!